Бажаємо успіху вашим спортсменам, вашим підопічним, дякую, щоб були тільки перемоги в цих кімоно. Кошти на закупівлю майже 40 комплектів кімоно вдалося зібрати на українській біржі благодійності. Для організації Хмельницької організації «Динамо» передаємо 37 комплектів кімоно. Нам вдалося кошти зібрати досить швидко на українській біржі благодійності. За 5 місяців ми зібрали необхідну суму, щоб закупити ці костюми. Дякуємо всім благодійникам і тим, які долучаються до збору коштів, до проєктів наших на українській біржі благодійності. Загалом було зібрано понад 20 тисяч гривень. Ці комплекти будуть передані дітям, батьки яких не в змозі через скрутне фінансове становище надати необхідний спортивний інвентар. Ми отримали сьогодні 37 кімоно. Дуже високої якості. Це для наших дітей, які займаються дзюдо, греплінгом, панкратіоном. І серед наших дітей є багато таких, що опинились в кризових ситуаціях і не можуть їхні батьки придбати якісний інвентар для занять спортом. І завдяки благодійному фонду «Caritas» ми їх отримали безкоштовно, за що їм величезна шана, подяка. Динамівці вже оцінили якість кімоно, кажуть, добротний інвентар і при тренуваннях, і при участі в змаганнях відіграє велику роль. Тому сподіваються, що діти у новій формі будуть стояти виключно на п'єдесталах пошани. Для видів єдиноборств і для дзюдо, греплінгу, зокрема, якісний інвентар, якісне кімоно дає змогу на більш високому рівні відпрацьовувати тактико-технічні навики, по-перше. По-друге, в цьому кімоно можна приймати участь в офіційних змаганнях. Ну і, звичайно, воно настільки якісно, наскільки і довговічно, тому що воно виготовлено з якісних матеріалів, спеціальні нитки, пропитка, яка дозволяє протягом кількох років в цьому кімоно тренуватися. Чергова добра справа зроблена. Далі благодійники переходять до наступної, а саме підтримка малозабезпечених сімей, літніх людей та переселенців.